Перший міжнародний фестиваль карельйонного і дзвонового мистецтва відбувся у Горщівському свято-преображенському Василіанському монастирі. Унікальний музичний інструмент карельйон є ще і на дзвіниці Михайлівського собору в Києві. Проте якість звучання Горщівського значно вища. По технічним можливостях і по якостях карельйон наш, який ми освятили в минулому році, а розпочали його відливати 2012 році, він має більші технічні, такі музикальні властивості, тому що він був відлитий в Голландії. Це є дзвони, які відливають вже більше 300 років. Ще до початку фестивалю – тематична наукова конференція «Церковні дзвони як пласт духовної культури». У виступах – твердження про те, що дзвони супроводжують людину від її народження і до кінця земного шляху. Серед доповідачів – автор проєкту першого в Україні карельйону, який знаходиться у дзвіниці Михайлівського собору, Георгій Черненко. Традиційно на Україні дзвонили вірьовками і випадкові набори. Взагалі карельйон – це інструмент, який має набір з хроматично настроєних дзвонів. І теоретично, і фактично можна грати любу мелодію на них, починаючи від українських народних пісень, закінчуючи творами авторів середньої епохи, авторів епохи Відродження і музику до сучасних стилів. Саме Георгій Черненко підштовхнув братів Ботвінків до створення карельйону. На фестивалі до Горщівського монастиря вони привезли свій унікальний, єдиний в Україні пересувний карельйон, який брати-інженери Київського авіаційного заводу розпочали створювати з 1998 року. З Сергієм, з братом, говорю: Сергій, давай, хочеться щось таке зробити, що воно було цікаво. І от ми почали збирати дзвони, і на протязі майже 7 років ми спочатку маленькі збирали, потім великі, усі гроші, які ми заробляли, от наша родина, не всі, частину грошей, ми замовляли ці дзвони. А всю механіку, всю електроніку, яка є, ми робили самі. Після недільного богослужіння оцінити звучання карельйонів зібралося понад 1000 прочан. Свято музики традиційно відкрили представники влади. Ми включаємо цей фестиваль у всі переліки, усі каталоги фестивальних подій нашої області. Я впевнений, що він буде ще однією візиткою нашого прекрасного краю. Український народ є унікальний народ. Незважаючи на події, які відбуваються в державі, на її східних теренах, всупереч цим подіям ми проводимо тут такий прекрасний фестиваль. Ми хочемо показати, що Україна є, Україна єдина і Україна вічна. Чудова духовна атмосфера Горщівського монастиря, неповторне звучання дзвонів, якими вправно володіли майстри карельйону з Польщі, України та Голландії, і дійсно підтвердили назву фестивалю. Дзвони Ясної Гори єднають усіх.